День героїв – день пам'яті. День, коли згадують про полеглих та ще живих героїв держави. Традиційно 23 травня борців за волю вшановують хвилиною мовчання. До місць, де поховані чи встановлені пам'ятні хрести націоналістам, несуть вінки. Цьогоріч за участю влади, духовенства, політичних та громадських організацій відбулася урочиста хода від міської ратуші до цвинтаря, що на Карпатській. День героїв традиційно відзначають в третю неділю травня, адже саме в травні загинули відомі націоналісти Симон Петлюра, Євген Конувалець та Микола Міхновський. Відрадно те, що сесія міської ради прийняла у почесні громадяни Коломиї, Романа Шухевича та Степана Бандеру. Цих та багато інших борців за волю вшанували міська та районна влади. Хочемо вшанувати наших почесних громадян, які також воювали за волю незалежності України, яких сьогодні з нами немає. Також хочемо сьогодні відзначити тих героїв, які сьогодні серед нас. Це вояки братства УНУПА. Приємно, що ми ще можемо бачити серед нас наших героїв, коломиян і людей з району, які до 55-го року воювали за незалежність. Я рахую, що акції проводять разом з містом районна адміністрація, районна рада і міська рада. Це повинно бути одно єдине ціле. Ми живемо на території Коломиї. Коломийщини повинні бути разом, будемо робити акції на майбутнє. Всі акції, які будуть на Коломиї, в Коломийщині, ми голову міста вписали до себе членом колегії, так що будемо разом працювати на благо міста Коломиї і Коломийщини. Вінки до підніжжя пам'ятних хрестів героям України поставила влада міста та району. Разом з коломиянами, школярами та студентами чиновники згадали полеглих націоналістів. Біля Благовіщенської церкви, що на Карпатській, священнослужителі провели панахиду. Згадав полеглих та ще живих воїнів Герой України Василь Ткачук. Напередодні Дня Героїв чоловік організував для ОУНівців справжній день спогадів. Біля підніжжя пам'ятника воїнам УПА зібралися близько 40 людей. Дуже приємно, що вони ще такі, ті, що лишилися, ще такі бойові, ще такі моцні. І почасти з ними треба зустрічатися, щоб і їм душу трошки нагадати, хто у них. Не завжди пам'ятаємо за них. І себе влаштовувати на підвищення своєї і духовності, і духості. Кожен із них прийшов у формі з медалями та світлими спогадами про той час. Всі разом вони згадали полеглих та поклали квіти до підніжжя пам'ятників воїнам УПА і Степана Бандери. Прапорна. Ось так. Ще разочок, Леночку.